Вітаю вас на 9-му. На часі перші новини вівторка, 26 травня. Мене звуть Юлія Бублик. І далі про головне на цю годину. За 25 травня бойовики 16 разів порушили режим припинення вогню, повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. Противник обстріляв позиції українських військових із заборонених мінськими домовленостями мінометів. Також використали гранатомети різних систем, озброєння БМП, великокаліберні кулемети і стрілецьку зброю. Порушення тиші було біля Пісків, Оріхового, Богданівки, Павлополя, Авдіївки та Березового. За даними розвідки, українські військові поранили 4 окупантів. Втрат серед українських військових немає. 21,5 тисяча українців інфіковані коронавірусом. Такі дані 26 травня публікує уряд. Третина з них уже перехворіла і має імунітет. 644 людини померли. Понад 1500 недужих – це діти, понад 4000 – медики. У важкому стані на апаратах штучної вентиляції легень зараз 259 інфікованих. Серед них один малюк і 22 медпрацівники. За минулу добу захворіло 339 осіб, з них 35 дітей та 71 медпрацівник. Було госпіталізовано 116 осіб, зафіксовано 21 летальний випадок. При цьому одужало 341 особа. Хочу наголосити, що кількість одуживших більше, ніж кількість захворівших. На Дніпропетровщині за добу виявили 20 інфікованих на COVID-19. Переважно це мешканці Дніпра, троє з Кривого Рогу, двоє з Кам'янського і Павлограда. З початку епідемії в регіоні ПЛР-тестування підтвердило коронавірус у майже 900 людей. Близько 200 одужали, 18 померли. Останньої доби хвороба забрала одного мешканця області. Дані актуальні на час ефіру, але вони швидко змінюються. Нову інформацію шукайте на офіційних сайтах МОЗ, Кабмін, обласних та місцевих органів влади. Про епідемічну ситуацію у Дніпрі – далі пряма мова. На сьогодні підтверджених лабораторно випадків по місту – 379. Вже одужали 145 пацієнтів та очікують своїх результатів у 21-й лікарні 12 осіб. На апаратах штучної вентиляції легенів знаходяться 3 пацієнти. До другого етапу виходу з карантину Дніпропетровщина готова. Зняти деякі обмеження нашому регіону дозволило Міністерство охорони здоров'я. На його сайті з'явилася таблиця відповідності критеріям. Наша область дотрималась усіх вимог. Тепер на Дніпропетровщині запрацюють готелі, дитсадочки і почнуть проводити спортивні змагання без глядачів. Була переглянута Дніпропетровська область, оскільки з статистики було виключено 2 дні, в які перевірялась референс-лабораторія Дніпропетровського обласного лабораторного центру. По тестуванням нас не проходить на даний момент Донецька область, в них 9 тестувань на 100 тисяч населення, Луганська область, в них також 9,03 на 100 тисяч населення, і Львівська область, в них майже 12, 11,98 на 100 тисяч населення. По показниках інцидентності, по захворюваності за останніх 7 днів не проходять, не відповідають показникам Волинська область, Закарпатська область, Львівська область, Рівненська область і Чернівецька область. 1 червня на країну чекає вже третій етап виходу з карантину. В регіонах, де низька захворюваність і достатня кількість ПЛР-тестувань, відкриються басейни, спортзали і невеликі освітні заклади, наприклад, автошколи. Також в Україні запрацює залізниця і дозволять міжобласні перевезення. Кав'ярні та ресторани повністю відкриються лише з 10 червня, а дитячі табори не працюватимуть аж до кінця карантину. Від учора, я нагадаю, громадський транспорт у Дніпрі працює в докарантинному режимі. Відновлюють усі маршрути Дніпра, проте не всі одразу, а поступово. Проїзд тепер без спецквитків, але досі в захисних масках і рукавичках. Пускати пасажирів можуть лише на вільні сидячі місця, стоячи їхати заборонено. Запрацювало і міжміське сполучення. А метро у Дніпрі роботу відновило тільки о 15-й годині 25 травня. Організовали дезинфекцию каждые 3 часа. Это в кассовом зале и на эскалаторах. Протирка всех частей, к которым может прикасаться пассажиры.
каждые 3 часа дезинфекция вагонов, которые обслуживают пассажиров. На самом деле мы готовы были ездить и в карантин. У нас не такой перевозочный процесс, как в других метрополитенах. З 25 травня у нас додатково відкрили ще 8 маршрутів громадського транспорту. Станом на сьогодні таких маршрутів у нас вже 67. І ще до кінця цього тижня у нас відновить свою роботу ще близько 10 маршрутів громадського транспорту. Зараз призупинена робота тільки на маршрутах довжиною більше 18 кілометрів. З 27 травня в області відновлять роботу дитячі садочки. Таке рішення ухвалила обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Втім, працювати будуть з певними обмеженнями. Не можна використовувати м'які іграшки та багаторазові рушники. Обмежать заняття та ігри, які вимагають фізичного контакту. Але натомість буде більше прогулянок просто неба. Зранку та кожні 4 години мірятимуть температуру. Остаточне рішення про відкриття дошкільних закладів мають ухвалити органи місцевого самоврядування. Загалом в області працює 986 дитсадків. Від 27 травня міста і ОТГ мають право відкривати свої садочки. Ми знаємо, що на сьогодні вже готові до відкриття міста Кривий Ріг і Кам'янське, але це вже буде виконуватися за рішенням міських комісії ТЕБ ТНС. І якраз ці 2 дні, сьогодні і завтра, є у Кривому Розі і Кам'янському, щоб ухвалити ці рішення, підготувати до стабільної роботи і безпечної роботи садочки у своїх містах. Якщо є, всі вимоги виконуються, то з 27 травня, тобто з середи, вони мають право відкритися. Але дуже є вимоги суворі щодо санітарних правил гігієни, вони мають підготуватися до цього відкриття. Карантину виходять і спортсмени. З послабленням обмежень вони виходять на стадіони. Так, до тренувань уже повернулися місцеві легкоатлети. Що таке карантин для спортсмена і як довго тепер треба відновлювати форму – детальніше у вечірньому випуску новин о 18-й годині. А поки коротко – пряма мова. Было чуть сложновато, но мы делали такие укрепляющие упражнения там для стопы, пресс, я качала растяжку и уже постепенно на стадион. Поэтому потихонечку сейчас сливаемся такой темп работы, который уже подготовительный к соревнованиям в июле. В Укргідрометцентрі прогнозують дощову погоду на перший літній місяць. Середня температура – 16-21 градусів тепла. Максимальна температура червня, яку прогнозують – плюс 39 за Цельсієм. Слід очікувати грози, град, шквали та сильні зливи. А на Дніпропетровщині сьогодні майже у всіх містах прогнозують дощі. Температура в день – 15-17 градусів з позначкою «плюс», вночі – 8-10 градусів тепла. Застоялися в гаражах. Ретропробіг машини часу відбувся у Дніпрі в суботу 23 травня. На радянських та американських ретроавтівках приїхали дніпряни. До них долучилися і автолюбителі з Харкова та Запоріжжя. Учасники рушили набережною Дніпра і мали можливість слухати онлайн-екскурсію містом від історика Максима Кавуна. Детальніше про цю подію розкаже Влад Яценко. Історичні автівки на вулицях сучасного міста. Ретропробіг, екскурсія, машини часу відбувся у Дніпрі. Участь у події могли взяти власники тих автомобілів, яким щонайменше 35 років з моменту випуску. Таких на перший цьогорічний автопробіг зібралося 30. Оскільки карантинні міри ослаблені, ми вирішили в цю суботу зробити ретропробіг, який традиційно завжди був весною. Цього владельця ретроавтомобіля чекали дуже давно, тому що руки чешуться, машини теж застоялись в гаражах. Анатолій з 15 років займається реставрацією машин. Захоплення почалося з батькової «Волги». З часом перетворилося на професію. На автопробіг приїхав на відновленій «Перемозі» 1949 року. Була поставлена перед нами задача відреставрувати її в максимальний оригінал, в состояние приближене к оригіналу. Реставрація зайняла 2 роки. Сразу, конечно, мы искали информацию по ней, литературу, так как именно на данные машины
було дуже мало інформації. На реставрацію американського Бьюіка 1936 року Володимир Завальний витратив близько 5 років. Розповідає, реставрація автівок – задоволення не з дешевих. В нашому місті, не тільки в місті, машин багато, на ній тяжело їхати. Гідроусилителя немає, габарити великі. Тяжеловато. Ну, все одно виїжджаємо, катаємося. На сьогоднішній день, як дві ціни нові. З Харкова на червоному автомобілі «Москвич» на дніпровський ретро-автопробіг приїхав В'ячеслав. Ділиться, важливо підтримувати такі події та обмінюватись досвідом з іншими реставраторами. Зроблений капітальний ремонт двигателю. Переведен на 95-й бензин для сьогоднішнього дня. В принципі, вся в оригінальності, тобто там процентів на 95 відповідає оригіналу. Просто покрашена і приведена в відповідь як би, сьогоднішнього дня для повноцінної експлуатації на кожен день. Під час автопробігу відбулася онлайн-екскурсія містом. Розпочали біля палацу дітей та молоді. Посмотрите на панорамы внимательно. Вот памятник славы уже практически не виден в окружении небоскребов. Такой своеобразный Днепровский Манхэттен. Никто не выходит из машины, мы держим между собой дистанции. Мы находимся прямо в автомобиле, и он в приложении Zoom читает нам эту экскурсию. То есть каждый водитель, не выходя из машины, слушает экскурсию. Экскурсия будет именно о нашей замечательной набережной. То есть как она намывалась, как она создавалась. Водії вирушили від палацу дітей та молоді вздовж набережної Дніпра. Акцію закінчили в технічно-історичному музеї «Машини часу». Владислав Яценко, Олександр Височин. Новини 9 каналу. На цьому у мене поки що все. Детальніше про вівторок, 26 травня, розповість Артур Терещенко о 18-й годині. До побачення, не хворійте і залишайтеся на 9-му.